На посаді виконувача обов'язків гетьмана Полуботок провів лише 1,5 роки. Та за цей час він зумів навести в Україні лад. Наказав старшині мирно уладнати всі земельні конфлікти і не пригноблювати козаків. Заборонив зганяти їх з земель і закріпачувати. Підготував судову та податкову реформи. Заборонив суддям брати хабарі і проводити засідання у шинках. Петро І запровадив стежити за його кроками малоросійську колегію з царських наглядачів. Колегія спробувала обкласти Україну податками до імперської казни. Але Полуботок на свій страх і ризик відмінив це рішення. Заважав будь-яким утискам з боку наглядачів. Кожен крок Полуботка говорив про те, що він намагався позбутися контролю Росії.